Трохи їхали, трохи йшли, та зрештою прибули. До столиці із передмістя вірян привозять автобусами задля безпеки. А тут від ранку перекриті центральні вулиці. Чатують правоохоронці. Встановлені металошукачі. Європейська площа – зона підвищеної безпеки. Учасники ходи із різних областей шикуються в черги. Що привело їх до Києва, відповідають в унісон. Молитва за мир. За мир, молитва. За примирення. Поклонитись князю Володимиру, щоб мир був на землі. Щоб був мир, щоб діти наші вдома були. Щоб діти наші були вдома, у мене син теж військовослужбовець, щоб був вдома, вже 5 років вдома немає його. Мир, злагоди між всіма, щоб не було розділення у вірі в нас. Шлях до Києва їм видався дуже приємним. Учасники колон кажуть, все було організовано. Їх добре годували та приймали на місцях перепочинку. Тому що ми періодично підключалися і нас прекрасно зустрічала наша Хмельниччина, прекрасно. У нас не було ніяких колізій, не було ніяких зіткнень, все. У нас було порозуміння з усіма. Ми дякуємо за цю підтримку. Тільки отут почалися якісь неприємності. Цими неприємностями учасники колон називають металеві арки та паспортний контроль. Серед людей, які прямують до пропускної огорожі, вирізняється чоловік із українськими прапорами. Киянин Володимир Радченко називає ходу політичною акцією. Це багато людей просто оболванені. Тобто це проплачено у більшості своїй. І люди, ну, яким просто запропонували, хочете на екскурсію на Володимирську гірку, давайте поїдемо. Уся православна Україна – це ми. Іншої віри, крім нашого, московського патріархату, немає. Затямте це. Люди, які не належать до нашого патріархату, невіруючі та грішні. У черзі серед сотень хрестоходців губляться і звичайні перехожі кияни. Здається, їхні плани потрапити вчасно на роботу зруйнувалися. Я знала, що перекриють вулицю, але не знала, що саме тут. Мені до банку дійти лишилося 2 кроки, а доведеться стояти, напевно, 2-3 години. Із Європейської площі колони рухаються на Володимирську гірку. Уже тут очікують початку всеукраїнського молебню. Скільки людей взяли участь у ході, достеменно невідомо. Напередодні Православна церква анонсувала не менше 30 тисяч вірян із усієї України. Мета хресного ходу виконана, тому що хресний ход звершився. А скільки народу, це Бог знає. Ми не рахуємо. Скільки Бог післав, стільки є. Духовна справа, велике духовне діло, яке завершили люди. Сьогодні духовно якраз нам не стає. Ми сваримося за земне, відберемо один від одного, ворогуємо один проти одного. А оце духовне сьогодні, яке звершилося сьогодні, воно потрібно кожній людині. Фактичним об'єднанням ходу стало піднесення церковних святинь до пам'ятника князю Володимиру. Їх священнослужителі принесли із Почаївської лаври, що на Тернопільщині, та Святогірського монастиря на Донеччині. По завершенню молебня віряни вирушили до Києво-Печерської лаври, де молитимуться за Україну всю ніч. Ярослава Гурбик, Яна Мацієвська, Петро Галка, Антон Куниця. UATV.